Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 37 300 осіб ліквідовано. Танків 1641. Бойових броньованих машин 3823, артилерійських систем 834, РСЗВ 247, засобів ППО 108, літаків 217, гелікоптерів 188. Автомобільної техніки та автоцистерн 2694, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 676, крилатих ракет 155, спеціальної техніки 66. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському напрямку смерть ворогам.